Це вірусологічна лабораторія Тернопільського обласного лабораторного центру. Лікарка-вірусолог Уляна Ільницька демонструє імуноферментний тест. Полістироловий планшет, в ньому є стрипи пластикові, які ми будемо відкривати, будемо ставити. І в залежності від того, яку кількість нам сироваток треба дослідити, ми таку кількість стрипів будемо використовувати. Вірусологи Уляна Ільницька та Ольга Костюк розпочинають тестування. Налаштовуємо дозатор на необхідний об'єм, який вказаний чітко в інструкції. Використовуємо одноразові наконечники, як у випадку внесення зразків, кожен наконечник для кожного зразка сироватки крові. В чисті луночки. Це спеціальний реактив для розведення сироваток. Термостатувати згідно інструкції при температурі 37 градусів протягом однієї години. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук каже, для чого проводять імуноферментне тестування на визначення антитіл до COVID-19. Ми будемо досліджувати, наскільки ми готові до другої хвилі, наскільки в нас є рівень колективного імунітету і наскільки ми захищені від даної інфекції. Ми будемо тестувати всі верстви населення, але в першу чергу, згідно алгоритмів, доведених Міністерством охорони здоров'я, це людей, які перехворіли COVID-19, людей, це працівників Нацполіції, Нацгвардії і Держприкордонслужби, це працівників лабораторних центрів, які, от бачите, ви знаєте, 2,5 місяці практично постійно сидять в контакті з небезпечним біоматеріалом. В лабораторному центрі є 5 апаратів для проведення імуноферментного аналізу. Такі апарати є також у Теребовлянському, Бучацькому, Заліщицькому, Кременецькому та Монастириському районах, повідомила Оксана Чайчук. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.